парків, скверів, зелених зон для відпочинку та дозвілля в мікрорайонах Мукачева не вистачає, скаржаться мукачевці. Адже не зовсім зручно йти у єдиний облаштований парк Перемоги. Росиговський, там, я не знаю, там парків нету, там просто дерева ростуть та і все вдоль річки. А так, такого, як парк, настоящий парк. Хотілося б, звісно, щоб кругом були такі парки. Желательно во всіх мікрорайонах. Бажано в районах, я думаю, те, щоб не треба було кудись виїжджати, там теж правильно, наприклад, якщо з другого кінця міста, то треба сюди їхати в парк цей. Ну так, щоб поблизу якось так от зробити, щоб кожному було це доступно. Доступніше. Ось це одна з відпочинкових зон у центральній частині Мукачева – парк імені Кузьменка. Тут по дірявим доріжкам змушені гуляти мами з дітьми з візочками. Відпочити можна не на всіх лавицях, бо чимало зламані, а більш-менш придатні – зайняті. На них сплять асоціальні елементи суспільства. Жахливо, після дощу взагалі було, коляска вся в грязі, дуже ужасна дорога тут. Алкоголіки дуже багато розвелося в цьому парку, неможливо гуляти. Ми в цьому районі живемо, гуляти можна тільки набережною. Набережною або парк Перемоги. На наш парк, так скажемо, поставили хрест. Ми чекаємо, чекаємо, що колись вже це буде благоустроєно. Надіємося на це, тому що з коляскою тут нереально ходити. В першу чергу порядок, щоб зробили. Можливо, якийсь дитячий майданчик, щоб привели до порядку. На останній сесії Мукачевської міської ради депутати проголосували за рішення щодо виділення коштів на облаштування парку імені Кузьменка. На початку 2018 року, коли міська рада приймала бюджет міста, в бюджеті було закладено, передбачено на фінансування робіт з реконструкції даного парку біля 5 мільйонів гривень. Тобто бачимо, з початку року почався готуватись проектно-кошторисна документація, яка потім, як я розумію, була деякий час на експертизі. Після цих всіх процедур зараз на Прозоро виставила міська влада управління міського господарства тендер, заголошення пошуку підрядчика, який буде виконувати роботи стосовно реконструкції. І там зараз сума біля 8 мільйонів гривень. Чи доцільно використовувати аж 8 мільйонів гривень на реконструкцію парку, в той час, як на звичайні якісь там поточні роботи, скільки разів вже говорив, вулиця Духновича біля бібліотеки, ну проїхати неможливо. Площа вокзальна, багато внутріквартальних проїздів. Вже жовтень, а тендер тільки оголошений. Поки дотримуються усіх процедур, визначить підрядника, коли ж розпочнуться роботи з благоустрою парку імені Кузьменка. В цьому році, звичайно, роботи не будуть виконані, тому що фактично просто не встигають. Тому що всі роботи вже, напевно, будуть перекладені на наступний рік. Ну, а побачимо, чи все-таки буде там здійснитися робота. Можливо, таке статись, що влада передумає і якби відкладе це на пізніше. Коли ці кошти будуть освоєні, ми не знаємо. І чомусь кошти виділяються не на початку бюджетного року, на весну, для того, щоб до закінчення року виконати ті всі роботи, які були би заплановані. На жаль, передбачені кошти щодо використання їх на зиму. І що будуть зимою робити, я не знаю. Єдине облаштоване місце для сімейного відпочинку – це парк Перемоги. Футбольних майданчиків не вистачає. Діти ж теж спорт. Я думаю, більше треба для спорту щось робити. Ну, могли б, не знаю. Ну, це ж треба якось об'єднано думати над цим, розвиватися в цьому напрямку, йти. Могли б побільше зробити для діток, для... Тому що воно то... Ставлять ті сцени, то вбирають, мені кажеться, це нереально. А ось тут був вічний вогонь та меморіал пам'яті визволителя Мукачева, який знесли 3 роки тому. Для чого переносити, якщо він там був? Ні, ненормально. Якщо він там був, треба було залишити, відреставрувати, хай би там залишався. Міська влада самовільно, без ніяких дозволів, без повідомлення громадськості, взяла і знесла в парку Перемоги меморіал воїнам, які захищали і дозволяли місто під час Другої світової війни, пообіцявши, що на заміну цього старого, як би ми мовили, неестетичного меморіалу, вона збудує новий, сучасний, красивий меморіал саме на цьому місці. Не закладено виготовлення даного меморіалу. Вони пообіцяли, що це буде зроблено пізніше, якби, тобто фактично меморіал поки що його вигляд не розроблений, не затверджений, кошти не передбачені. Варто додати,
нагадати, щороку з бюджету міста на благоустрій парку виділяють немалі кошти. Використовувалося на протязі 3 років, в середньому 5 мільйонів. Якщо брати 2018 рік, то на цей об'єкт було заложено понад 6 мільйонів гривень. Але скільки це обходилось бюджету, ну, можливо, можна було б робити ці самі роботи ефективніше і дешевше для бюджету, а не викидувати на вітер. На початку створення ММКП «Парк» результати облагородження парку були очевидними. Початок роботи цього комунального підприємства, то десь є підтвердження щодо використання бюджетних коштів в межах тих цифр, які їх назвав, то було проведено реконструкцію цього парку, було наведено порядок, було побудовано ці будиночки, чи відповідали ті витрати тим кошторисним призначенням. На це питання може відповідати тільки контролюючі органи, які будуть перевіряти ефективність використання бюджетних коштів. Варто нагадати скандальну історію, пов'язану з дерев'яними будиночками у парку, на які списали чималу суму з міського бюджету. Спочатку 3 мільйони, а потім ще додали на їх реконструкцію. У 2016 році ми розповідали про те, що якість робіт абсолютно не відповідає вартості. Але це не єдиний приклад неефективного використання бюджетних коштів. Нескладними математичними підрахунками фахівець з фінансів доводить неспівпадіння реальних витрат на бруківку, якою вимощені доріжки, до кошторисних. Набережна від початку нового моста до монастиря, протяжність цієї набережної складає біля кілометра, брати ширина цієї доріжки біля 2 метрів, якщо брати обрахувати в квадратних метрах, то ми бачимо, що тут десь 2,5 тисячі квадратних метрів. Бруківка, яка сьогодні покладена з роботою, коштує біля 500 гривень. Якщо ми простим методом умножимо 500 гривень на 2,5 тисячі метрів, то ми бачимо, що фактичне використання мало би скласти біля 1 мільйон 200 тисяч. Якщо брати звітні цифри Мукачівського міськвиконкому за 2015-2016 роки, то на ці цілі було використано понад 2,5 мільйона. Ми бачимо, розрив складає більше як 1 мільйон, і ми не знаємо, куди цей 1 мільйон пішов. На останній сесії підтримали міські обранці і об'єднання 2 комунальних підприємств – ММКП «Парк» та ММКП «Ремонтно-будівельне управління». Це приєднання буде шляхом ліквідації самого підприємства «Парк» і просто ці всі повноваження, відповідальність, яка була в цьому підприємстві, частина працівників перейде на роботу і функціонування РБУ. Комунальне підприємство «Парк» займалось благоустроєм парку Перемоги і скверу в Підгорянах. РБУ займався благоустроєм інших парків та скверів в місті. Тобто, фактично, робота в них ідентична. Тому не було зрозуміло, для чого для окремого парку створювати окреме комунальне підприємство. Дамба зі сторони парку, її покосами повинно було займатися комунальне підприємство «Парк», а дамба зі сторони річки, її покосами повинно було займатися комунальне підприємство «РБУ». Тобто бачимо, такі безглузді цей поділ був, і це, звичайно, вело до неефективної роботи. Проте для фінансистів рішення депутатів міськради про реорганізацію комунального підприємства не зовсім зрозуміле. Чому вони, в принципі, приймають рішення про реорганізацію, не організувавши аудиторську перевірку, не заслухавши керівника підприємства про використання бюджетних коштів, так як бюджетні кошти – це кошти наших мешканців, а наші депутати – це ті виборці, які повинні захищати ці кошти щодо ефективності їх використання. Контролюючі органи дадуть відповідь на це питання. Варто додати, ММКП «Парк» далеко не єдине комунальне підприємство, створене у місті, а згодом реорганізоване. Проте пересічним людям не зовсім зрозуміло, для чого. Змісту немає, тому що, кажу, у нас зараз влада, це влада, можна дати владу комунальних підприємств, то вона створює практично на кожній
якась з'явилась потреба чи якісь проблеми, вона зразу створює комунальне підприємство, треба його чи не треба. Ну, не знаю, це, напевно, вже якісь там є вигоди у самої міської влади стосовно якихось управлінських чи облікових. Ну, це треба вдаватися вже в деталі. Мене дивує, якщо ви створили комунальне підприємство для ефективної роботи і отримання прибутків, то чому через 3 роки ви його закриваєте? Тобто десь навіюють думки, що це було завчасно заплановано, і для того, щоб не використати кошти, а після цього закрити це підприємство і скрити ті порушення бюджетного законодавства, яке, в принципі, має місце. Варто нагадати, кошти на благоустрій парків та й міста взагалі – це гроші містян, платників податків. Тому мукачівці мають право контролювати доцільність та ефективність їх використання.